Доброго вечера. Достаточно ли Украина делает сегодня для того, чтобы как-то минимизировать последствия этой гуманитарной катастрофы, которая разразилась в Крыму? Ну, хорошая вроде бы идея, да, открывать гуманитарные лагеря на этой границе, но насколько это будет эффективно и достаточно ли это? Я вам хочу доброго вечора всім. Хочу нагадати один приклад, який дуже багатозначущий. Ви пам'ятаєте, в якому стані знаходилися радянські військовополонені під час Другої світової війни? І нам усім відомо, що на момент, коли Міжнародний Червоний Хрест звернувся до Кремля з проханням допомогти, він назбирав на той момент $1,5 мільярди. Зараз ситуація така, що б Україна не робила, Кремль буде блокувати, причому інформаційно роблячи Україну винуватою. Це перше. Друге. Очевидно, що сьогодні настав момент, коли в питаннях допомоги українцям, кримським татарам, кримчанам треба зробити міжнародні кроки, які стосуються допомоги медикаментами, необхідними засобами для протидії коронавірусу. І тут дуже зараз важливо, аж до того, що Україна має ініціювати це питання в Раді безпеки ООН. Тому що всім відомо, що ситуація в Криму катастрофічна. Не вистачає не лише антивірусних препаратів, елементарних речей не вистачає. Причому доступ блокується Кремлем. Звідси очевидно, що треба виходити на європейський світовий рівень, обговорювати це питання, приймати резолюцію і інструментом Міжнародного Червоного Хреста, задіюючи ресурс України, Європи і світу, надавати допомогу. І не тільки мова йде про Крим, мова йде про окуповану частину Донецької і Луганської областей. Чому? Бо зараз в односторонньому порядку Україна не зможе вирішити це питання із-за блокування територій. І ми зараз послухали, як ведуть себе росіяни на адміністративному кордоні. Вони просто не пропускають допомогу з українського боку, навіть індивідуальну. Тому очевидно, що сьогодні це треба говорити в ОБСЄ. Не треба гнушатися того і підняти це питання на трьохсторонній контактній групі. Делегація в ОБСЄ, в Європейському Союзі українська має точно так ініціювати ці речі. В іншому випадку ситуація буде дуже і дуже погана. Я вже не кажу про те, що видно, як Росія ігнорує ті звернення, які йдуть навіть від так званих сьогодні керівників Кримського региону. Дякую. Но мы можем и у Демага узнать, что на самом деле, какая помощь нужна, что ждут крымчане от украинской власти. Ну, я вам скажу так, вы, наверное, Роман, не жили в Советском Союзе. Жил, почему же нет? Сейчас фактически в Не Советском очень долго, Союзе. но жил. Я жил, я знаю, что это. Это большие понты, выражаясь таким сленгом молодежным. Большие понты. И эти понты не позволят у какой-то там Украины взять лекарства, тем более в Евросоюз. Если это было можно сделать как-то по-тихому, может, они согласились. А вот так официально, чтобы сказать, что мы пошли вам помогать и все прочее, вы что, это же великая страна, они все завидуют ей. Это же вот тут по всем телевизионным каналам все это вот таким образом идет. Поэтому никогда этого не будет. Я слушаю господина Бессмертного, но ни Красный Крест, ни ОБСЕ, никто не сможет повлиять. Это вот если вот здесь начнут пачками вымирать полностью, может быть, в этом случае что-то произойдет. А так нет, так очень сильно. Слышь, имидж страны самый великий, самый большой, самый красивый, самый лучший. Ну так а как помочь? Что необходимо для крымчан? Что сделать? Ну, я думаю, что попытаться надо через какие-то третьи страны. Я не знаю, как это сделать. Я, может быть, немножко сейчас далек от политики, хотя, ну вот как-то через может, через Турцию. Я не знаю. Вот с Турцией у них хотя бы отношения нормальные. Может быть, оттуда вот каким-то образом прошла помощь. Но помощь через Украину она не пройдет. С другой стороны, вот то, что вы сказали, что нужно на границе поставить там какие-то аптечные пункты, если это можно было сделать относительно дешевле, то хотя бы люди могли бы, вот эти волонтеры, выезжать вот на админграницу, прям непосредственно, не выезжая в Херсон, а уже на админгранице могли бы получать эти лекарства и возвращаться назад. Вот это, я думаю, самое оптимальное, что сейчас можно сделать.